Смертельна автотроща на околиці Львова. Близько 6:30 ранку на трасі Київ-Чоп в районі села Чишки зіткнулися пасажирський автобус «Варшава-Одеса», вантажівка «Нової пошти» та ще кілька легкових автівок. Правоохоронцям та рятувальникам вдалося деблокувати з пасажирського автобуса трьох травмованих – двох пасажирів та водія. За інформацією очільника Львівської ОВА Максима Козицького, внаслідок автокатастрофи загинуло три людини. Начебто йдеться про водія і пасажира вантажівки та пасажира автобуса, дані яких уточнюють. Окрім того, ще 34 людини отримали поранення, серед них шестеро дітей. На місце ДТП виїжджали одразу 11 бригад медиків. Усіх постраждалих вже доправили у лікарні міста Львова. Відомо, що 60-річна жінка та ще дві особи перебувають у важкому стані в реанімації. Близько 10 пацієнтів у стані середньої важкості, решта мають легкі поранення. У дітей, які постраждали внаслідок ДТП, медики діагностували струс головного мозку. Потерпілим надають необхідну допомогу. Що ж стало причиною такої масштабної ДТП, наразі невідомо. Дороги для транспорту в районі села Чишки повністю перекриті. На місці події патрульні поліціянти організували реверсний рух. Автомобілі скеровують через винники. Це спричинило масштабні затори на під'їзді до Львова. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.